Якщо неможливо дістати ворожі дальні бомбардувальники ракетоносії у небі, то треба зробити це на землі. Вирішили у воєнній розвідці і провели у грудні 22-го дві блискучі операції. 5 грудня вночі військову авіабазу Дягилєво у Рязанській області було атаковано старим, ще радянського виробництва, дроном Ту-141 «Стриж», але спорядженим вибухівкою. Ударом було суттєво пошкоджено два стратегічних бомбардувальники – Ту-95 та Ту-22, а також вантажівку «Авіазаправник». На фото під нею залишилися величезні калюжі крові. 6 російських військових тоді загинуло, 11 були поранені. Трохи пізніше під ранок на іншу авіабазу дальньої авіації Росії в місті Енгельс Саратовської області так само прилетів «Стриж». Вибух зафіксували камери спостереження сусіднього мікрорайону. Пошкоджено було два ракетоносії Ту-95. І Дягильово, і Енгельс. Це понад 500 кілометрів від українського кордону. Вперше наші дотяглися так далеко. А вже влітку 23-го року дальні удари українськими дронами різних типів по аеродромам всередині Росії і навіть по цілям у самій Москві стали майже буденністю. І згодом кількість переросла в якість. 19 серпня 23-го на Нижегородській авіабазі «Сольце» за 650 кілометрів від українського кордону на землі було уражено стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Він згорів ущент. Це підтверджують і фото, і супутникові знімки. Окрім цього, на авіабазі Шайковка, що у Калузькій області, було пошкоджено ще два таких ракетоносії. Загалом за 3 дні середини серпня ворожа дальня авіація втратила знищеними 2 стратегічні бомбардувальники, ще 2 було суттєво пошкоджено. Абсолютно невеличні дрони. Ну, десь от такого розміру. Я так відкрито вам кажу, бо за нашу інформацію російські слідчі органи чітко зрозуміли, звідки вони пускались, тому нема сенсу це приховувати.